Хмельницькій обласній філармонії передпрем'єрна репетиція музично-хореографічної вистави «У пошуках маленького принца». Роль її головного героя, військового льотчика Тоні, виконує Тарас Бережний. Персонаж прилетів на іншу планету відшукати маленького принца. Це таке завдання від моєї племінниці. От, і я в пошуках маленького принца, но по етапу історії знаходжу і поганих персонажів, і хороших, і закохуюсь в троянду. Історія «У пошуках маленького принца» – нова, відмінна від оригінальної повісті Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», говорить режисерка-постановниця Юлія Алєксєєва. Ми хотіли, щоб діти побачили казку, яку вони хочуть бачити, де добро, звісно, перемагає зло, а дорослі трішечки поміркувати, побачити якісь символізми, які наштовхують на сьогодення, які підказують те, що і вселяють віру в те, що все ж таки ми переможемо. 60 музикантів оркестру і 63 артисти на сцені задіяні в постановці вистави, розповіла Юлія Алєксєєва. Головну жіночу роль Роуз, коханої льотчика Тоні, виконує Людмила Риголь. Її артистка називає уособленням України. Тут показуються теперішні часи, наскільки важко Україні, наскільки її розтирають, розділяються, але вона все одно бореться, не відступається. Тоні, він звільняє Україну. І в кінці можна побачити прекрасну перемогу, зло помирає. Ідея створення музики за твором Сент-Екзюпері «Маленький принц» виникла ще 2 роки тому, але лише наприкінці 2022 року мрія здійснилась, і за 1.5 місяця з'явилась музика до музично-хореографічної вистави. Так, за музичну складову вистави розповідає композитор Станіслав Ярецький. Над хореографією працював балетмейстер-постановник Микола Заволодько. Це контемпорарі, модерн, джазова хореографія, класичні витоки. І по факту ми таке отримали авангардну таку от композицію. Вона різностильова, але вона прекрасна в тому, що вона авторська. Виставу «У пошуках маленького принца» в виконанні Академічного симфонічного оркестру обласної філармонії, балету, хору та балетної студії Академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» покажуть в обласній філармонії 19 жовтня о 18-й годині. Реалізується вона зі слів режисерки-постановниці за підтримки Українського культурного фонду. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.